У театрі імені Михайла Старицького справжній аншлаг. Не через прем'єру вистави. Нині тут відзначили найрозумніших та кмітливіших учнів області. Серед них і Мар'яна Бендер із Старосинявського району. Дівчина посіла третє місце обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Моя робота була на тему терміну створення слів. Тобто я вивчала, як творяться слова, терміни, а саме у музиці. Взагалі мені музика дуже близька. Саме чому? Бо в мене мама навчалася раніше у моїй же школі, а зараз вона там викладає музику. І мені ця тема дуже близька, адже її я чую кожен день. Дівчина зізнається, про участь у науковому конкурсі мріяла давно. І як тільки випала така можливість, часу дарма не гаяла. Я вже влилася у цю роботу і мені вже було легко, адже мені також допомагали батьки і мій вчитель. Ми зустрічалися майже кожен день після уроків. Він мені давав багато книг, роботи. Також ми використовували різні інтернет-ресурси і разом ми змогли створити прекрасну роботу. Я 9 клас і участь, на жаль, тільки з 9 класу. Якби можна було раніше, звичайно, я б взяла участь і раніше. А це володар першого місця Антон Галич. Він також із Старосинявського району. На науковому конкурсі представив роботу у сфері програмування. Я минулого року їхав на Всеукраїнську олімпіаду з математики і вирішив, що пора піднімати планку і взяли участь в МАН. Моя робота була про метод Хафмана, а саме його удосконалення для того, щоб створити архіватор, який стискає файли, тим самим, що їх архівує, тобто зменшує їхній розмір і зашифровує, щоб його не можна було зламати. Хлопець переконаний, такі дослідження, як у нього, найактуальніші у сучасному інформаційному світі. Архівування на даний час це досить актуально, так як потреби у інформації зростають населення і необхідно створювати нові все ж архіватори, які можуть з цим справлятися. Загалом на обласному етапі за звання кращих змагалися 504 школяра, 17 з них здобули перемогу. Нині ж юні науковці, окрім досвіду, отримали грамоти, дипломи і пам'ятні медалі. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.